Доброго дня, шановні слухачі, глядачі ТРК «Вежа». В ефірі «Гармонія». І з вами я, Олександр Шинкарук. В форматі нашої передачі «Гармонія» ми, друзі, спілкуємося з вами, робимо кроки у своєму духовному розвитку. Такий собі генезис. Сьогодні разом ми з вами поспілкуємось про можливості і реалії вибору. Дорогі майстри, впродовж багатьох років величезна кількість нових винаходів, наукових відкриттів поряд з рядом філософських вчень, книг навантажують нашу голову таким чином, що наші людські мозки, напевно, не можуть увібрати всі ці квінтенсенції без перевантаження. Кожен із нас знаходиться у епіцентрі певного ментального і еволюційного процесу відповідно до свого віку, до свого стану, яка поступово стане вашою розширенням вашої реальності. Ваш вибір – зосередженість, ясність і сила ваших думок разом з діями буде визначати, як швидко ваші бажання з'являться і проявляться в матеріальному світі форм. Надзвичайно важливо в життєво дисциплінувати свій розум, посилювати можливість концентрації і контролювати свої емоції і ментальну балаканину. Дари та можливості або божественний промисел, який дається нам, вимагають відповідної, сильної, особистісної дисципліни. Поряд із високим рівнем відповідальності, початок усвідомлення своїх емоцій та образів думок є важливою складовою частиною процесу співтворчості, оскільки це визначить якість вібраційних патернів, що посилають далі у ваші особисті життя 12 променів колеса Творця. Частота, якість насіння думок, які ми засіємо в своє коло творіння, визначить того, якість того, що ви проявите у своєму житті і що ви випробуєте у своєму повсякденному житті. Чи позитивне, чи негативне. Завжди є вибір. Ці події будуть завжди вашим барометром того, які вібраційні патерни ви посилаєте у світ причин і наслідків. Ваше основне завдання і мета в даний час – полягає в тому, щоб розвинути уважного розуміння, оскільки ви просуваєтеся глибше в центри насінневого атома вашого священного серця і священного розуму, де ви знайдете свою таку необхідну силу і керівництво. Розвиваючи свої здібності співтворчості, набуваючи особистий досвід управління свідомістю і візуалізацією у цьому світі, ви зрозумієте, як важливо постійно контролювати частотні патерни, які ви випромінюєте у навколишній світ. Завжди пам'ятайте, друзі, що ви живете у світі вібруючої, нейтральної космічної енергії. Сил нашого Творця, яка довго чекає на вас, щоб сформувати її у все, абсолютно все, що ви собі можете уявити. Ви створюєте свій власний рай чи пекло. Ви не можете нікого звинувачувати в тій реальності, в якій ви живете. Життєво важливо, щоб ви навчилися бути свідомими, безпосередніми представниками всієї життєвих сил. Щоб стати досвідченим співтворцем, ви повинні підтримувати свої ідеї в своєму розумінні. Досить того, щоб чітко зареєструвати їх у мозку, всі події і створені прояви в формі – це ознаки енергії і сили нашого розуму, використання або невикористання сили, яка притаманна нам. Пам'ятайте, друзі, дихання – провідник важливої енергії життєвих сил. І у найближчі роки людство зрозуміє, що дихання священно – це дар життя. І ви навчитеся не витрачати його дарма.
коли ви вдихаєте кожного разу, знайте, друзі, що це єдиний подих, в якому ви можете бути впевнені, оскільки це цілком може бути і наш останній подих. Дорогі майстри, вам слід знайти час, щоб обдумати і прийняти важливі поняття світобудови, які нам повсякчас передають. Ви зоряне насіння, яке досягло необхідного високого гармонійного рівня розвитку. Тепер ви готові застосувати все, що ви вивчили в попередніх життях, тепер уже на практиці. Коли ви зробите це, оточуючі, які все ще бурхливо переживають оці нижчі вібрації, вони будуть благоговіти перед тим, чого ви досягли. І поступово вони почнуть наслідувати ваш приклад. Як вам відомо, друзі, навчання своїм прикладом – найбільш ефективний спосіб звернути увагу оточуючих. Прописна істина свідчить: по плодах його пізнаєте їх. Вивчайте, друзі, ці поняття. Поки ви твердо і рішуче не затвердите все це в своїй пам'яті, оскільки вони, ці твердження, це закони Всесвіту, вони є необхідністю для того, щоб стати успішним майстром прояву. Будьте свідком-спостерігачем, а не учасником будь-яких негативних подій, які відбуваються довкола нас. Це стан ваших емоцій, це він тягне вас у море негативності. Якщо ж ви промінюєте гармонійні, високочастотні патерни, ви будете захищені від навколишнього вас дисонансу енергії. Ви знаходитесь в процесі розширення. Ви знаходитесь в процесі цього величезного, унікального процесу, який відбувається довкола вас. Тому життєво важливо, щоб ви підтримували неупереджений стан душі. Ви виробляєте новий спосіб життя, заснований на особистому розумінні, на емоційному контролі. Ви також розвиваєте посилену, контрольовану сприйнятливість до тих, з ким ви контактуєте, що включає чуйне, але дещо відсторонене сприйняття серед невід'ємного процесу. Це основне неосудження. Ви будете старанно шукати, затверджувати і жити своєю істинною функцією умілого майстра. І ви дозволите іншим мати таке ж право. Не дозволяйте нічому і нікому порушувати ваш спокій. Розвивайте найвищий рівень терпіння і чутливості. І старанно практикуйте терпіння і незворушність. При прагненні до самомайстерності частиною ваших випробувань буде те, що ви повинні будете пережити, подолати і, можливо, навіть розірвати відносини з якимись людьми, які не готові або не бажають просуватися по спіралі свідомого пробудження душі. Кожна душа повинна вибрати шлях, по якому слідувати. Ви, саме ви відповідаєте тільки за свій власний духовний розвиток. Таким чином, багато хто з вас все ще відчуває проблеми у відносинах, які є джерелом значної частини болю і страждань людського роду. Якщо ви готові подивитись правді в очі, прийшов час зараз, щоб ви увійшли в свою світову піраміду світла особисто і запросити своє вище я, допомогти вам розглянути і проаналізувати з вищої точки споглядання причини, які вас пов'язують з вашим партнером, сім'єю і з тим, з ким ви маєте зараз близькі стосунки. Чи боїтеся ви висловлювати свою істину і твердо стояти на своєму рішенні стати господарем свого життя, своєї долі? Чи вчитеся ви віддавати тільки те, що ви рахуєте допустимим? Оскільки ви навчилися дотримуватись законів балансу і гармонії, ви віддаєте і тільки приймаючи. Чи досі ви боїтеся самотності, втрати роботи або ж безпеки за своє життя? Чи все ще ви сумніваєтесь ви в тому, що ви можете бути успішні, могутні або відповідальні?
багато хто із вас опиниться на краю прірви. Буде здаватися, що перед вами лишень темрява, величезна порожнеча. Але насправді це ваше духовне я підштовхує вас ніжно з любов'ю вперед, пропонуючи спробувати ваші символічні складені крила і перевірити, чи готові ви до злету. Оскільки ви знаходитесь в критичному стані вашого розвитку, коли ви найбільш уразливі, хоча ваші випробування не такі вже драматичні, як були в минулому, але досить часто ви збентежені, оскільки ви не знаєте, який слід вам зробити наступний крок, або прийняти яке наступне рішення, наступну істину в своїй постійно змінюваній дійсності. Пам'ятайте, коли ви заявляєте, я віддаю все, що маю, і все, що я є, для свого найвищого блага, або ж я погоджуюсь, обгоджую свою волю з божественною волею, волею нашого Бога Отця Матері, для мого найвищого блага, для вищого загального блага. Ця фраза означає, що ви відмовляєтесь від мирських благ і від своєї доброї волі. Йдеться про довіру до мудрості вашого вищого Я над душі, до вашого божественного Я. Бо ці мудрі вищі аспекти вашої божественної свідомості, вони завжди знають, що найкраще і що найбільш корисно для вас у будь-який момент часу. Я кажу вам, мої хороші, хоробрі майстри, ви не можете бути слабкі серцем і духом, оскільки наступним кроком на вашому життєвому шляху духовної самомайстерності є влада над своїм особистим світом. Щоб йти вперед з хоробрістю і рішучістю, оскільки ви відновлюєте свою божественну спадщину, вона чекає на вас, але ви повинні привертати до себе, інтегрувати і активізувати сутність в собі Творця. Таких унікальних божественних частинок, божественну субстанцію світобудови, яку ви будете використовувати для формування і розбудови вашого чудового нового світу. Вам завжди призначало стати каталізатором-режисером вашого власного майбутнього. Ви повинні наповнити своє бачення емоціями, душевного хвилювання, вашої сміливості. Ви повинні бути хоробрими, оскільки ви йдете проти течії. І ви виходите з-під тиску масової свідомості. Ви повинні вимовляти слова, які резонують з вібрацією успіху. І ви повинні мати позицію торжествуючий, переможець, наповнений силою і враженням. Коли ви знаходитесь в гармонії з духом, все, що ви даєте з любов'ю, повернеться до вас сторицею. Ви всі граєте свою роль. Ви більше не зможете відмовлятись від своїх повноважень або лагідно слідувати, куди вас б не повели інші. Ви повинні брати активну участь і брати головну роль, то, що дало вам божественне ім'я. Щоб це було загальним внеском, загальну справу. Ви повинні виконати клятву, яку ви дали перед тим, як інкарнуватися в цей час на землі, у це тіло. І зараз, як ніколи, ви маєте всі інструменти прояву у своїх руках. Ви повинні вийти із своєї зони комфорту і відпустити все те, що вам уже не служить. Ви всі ж знаєте це. Де? Це особисте місце в вашому житті, що займало впродовж багатьох років. Можливо, це стане більш нестерпним для вас, поки ви нарешті чи не поступитесь і не відпустите це, що вас тримує. Дорогі, оскільки ви станете більш досвідченими, як священні співтворці, ви більше не будете фокусуватись на енергії оформлення дрібних якихось потреб. Ви становите постійний потік адамантових частинок Бога в своєму фізичному аспекті. А частина, що залишається, ви будете відправляти на сферу форм, прояву. Ви сформуєте у найдрібніших деталях все те, що ви хочете проявити для свого задоволення і комфорту. Вашою постійною мантрою буде. Нехай всі мої потреби і бажання будуть виконані навіть раніше, ніж я зрозумію, які вони. Що завжди буде для моєї найвищої, найбільшої користі і найвищого блага для всіх. Ви ретельно намітили свій шлях для служіння людству, який буде прекрасним і гармонійним з вашою божественною місією для
для цієї нової ери. Ви будете мати чіткий, ясний шлях, пов'язаний з вашою наддушею, і ви будете йти в напрямку світла. Він буде тягнути вас по спіралі все вище і вище. Будьте впевнені, що світлі сили завжди будуть вас вести, направляти, надихати і оберігати, оскільки ви вступаєте в незвіддане. Вищі сили освітлюють перед вами цей шлях, наповнюючи ваше серця любов'ю матері, батька, Бога, єдиного. У світлих променях волі променя Архангела Михаїла сьогодні в передачі «Гармонія» з вами був я, Олександр Шинкарук. Щасливо вам, друзі! До нових зустрічей!